Кажуть, за доброю людиною і добре слово летить. Нині лише добрі слова хочуть сказати на адресу красивої навруди і душею жінки, шанованої жительки Жашкова Оксани Василівни Голобородько, депутатський корпус та виконавчий апарат Жашківської районної ради. Відповідальна як в роботі, так і в житті загалом, Оксана Василівна заслужила на повагу та шану багатьох людей – рідних, друзів і тих, з ким працює пліч-опліч та приймає активну участь у вирішенні питань життєдіяльності нашого району. На даний час Оксана Василівна є першим заступником Соколівського сільського голови. Окрім того, депутатом Жашківської районної ради 7-го скликання та членом постійної комісії районної ради з питань планування, бюджету і фінансів та роботи галузей народного господарства. Приємне у спілкуванні, мудра та розсудлива. Оксана Василівна має чітку життєву позицію. Плідно працює на благо розвитку як Соколівської об'єднаної громади, так і усього Жашківського краю. Нині у цієї дивовижної жінки день народження. І з цієї нагоди їй передають щирі вітання у нашій програмі депутатський корпус та виконавчий апарат Жашківської районної ради. У день вашого народження прийміть, шановна Оксано Василівно, найщиріші вітання та побажання здоров'я і щастя, здійснення планів і мрій. Нехай ніколи вас не залишають віра, надія і любов, а роки, які попереду, будуть яскравими, наповненими радісними подіями, невичерпною енергією і оптимізмом, повагою і підтримкою колег, теплотою і любов'ю рідних та близьких. Нехай вам доля шле багато літ, живіть на радість, сум женіть від себе. Хай світить сонце щедрістю століть, і хай ще довго голубіє небо. Бажаємо вам миру і достатку у хаті, щоб вічно були ви душею багаті, здоров'я міцного з роси й води. Хай доля боронить від лиха й біди, хай щастить вам завжди й всюди, хай шанують добрі люди. А до цих вітань також приєднуємось і ми, колектив телерадіокомпанії «Жасмін». Починається нині свято твоє, друзі рідні збираються привітати тебе. День веселий і радісний, ти щасливий також. Всіх запрошуєш з радістю, не забути б когось. З днем народження, щирі слова для тебе заспіває. З днем народження, щирі слова ми лише тобі бажаєм. Піднімаються келихи здоров'я твоє, ти бажання загадуєш, і збувається все. З днем народження, щирі слова ми для тебе заспіваєм. З днем народження, щирі слова ми лише тобі бажаєм. З днем народження, щирі слова ми для тебе заспіваєм. Народження, щирі слова ми лише тобі бажаєм.
днем народження щирі слова ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова ми лише тобі бажаєм. З днем народження щирі слова ми для тебе заспіваєм.